прогноз погоди на четвер, 13 липня. Схід сонця 5 година 9 хвилин, захід 20 година 46 хвилин. Місяць у рибах, 20-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 12 в Миколаєві був зафіксований у 2015 році, а найвищий – плюс 36,6 у 1951 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 13 липня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 756 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 39%. В Миколаєві нічна температура плюс 16 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанців та Снігурівці вночі прогнозується плюс 16, плюс 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 27 градусів.